Онлайн-школа. У нас осад розчинився. Онлайн-концерти. Онлайн-екскурсії. Це світова культура, щоб вона наповнювалася постійно. Та ще сотні інших онлайн, які до карантину ми мали наживо. Ти можеш, да, якусь книжку, ні, не ззаді, а наоборот, перед собою положити, теж її можна відкрити. Ось такий вигляд має дистанційна фотосесія. Модель у себе вдома, фотограф у себе. Для роботи потрібен лише гаджет з хорошою камерою та якісний відеозв'язок. Уперше цієї весни так працювала і Наталя, хоча від самого початку щодо дистанційних зйомок була налаштована скептично. Більша частина роботи лягає на плечі моделі, оскільки фотограф, він практично, ну, в цей момент він не рухається, телефон стоїть на місці зазвичай. Робимо скріни, потім ти це все маєш на телефоні, обробляєш і надсилаєш моделі. Друзі, скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішній тренінг? А ось такий раніше вигляд мали тренінги з розвитку Євгена Теплякова, а з настанням пандемії почали вміщуватися у монітор гаджету. Когда я могу, допустим, в нашей жизни сказать, там, Марина, Сергей, пожалуйста, сейчас соединитесь в пару, отработайте это упражнение. В онлайне немножко стало по-другому. То есть чуть-чуть снизился уровень вовлеченности. Да? Но это заставляет вот таких коллег, как я, профессионалов, тому, чтобы мы адаптировались, находили новые инструменты. Школа Ярослави, попри послаблення карантину, продовжує працювати лише онлайн, щоб і студентів, і викладачів не наражати на небезпеку. Але в результаті всі зрозуміли, що онлайн-навчання також може бути настільки ж комунікативним, настільки ж цікавим і настільки ж інтерактивним, як навчання у класі. В онлайн-площину перейшли й лікарі. Дар'ї Селівановій іноді доводилося, нехай і з паузами, але по 8 годин на день консультувати пацієнтів. Есть часть клиентов, которые отказались переходить в дистанционные консультирования. Мне кажется, к этому стоит относиться как к какому-то, ну, новому этапу и возможности, ну, научиться чему-то новому. Карантин змінив роботу і нашої редакції. Якщо раніше, щоб зробити сюжет, ми їздили містом на зустрічі з героями та експертами, то за умов світової пандемії призвичаїлися працювати дистанційно, скайпом. Наталя Дєдова, інформаційна програма «Дзеркало».